Центральна станція аерації виконує важливу санітарну та екологічну роботу для міста, здійснює очищення всіх побутових стоків. Проте, якщо очищена вода знову повертається у природне середовище, то сухий біокомпонент накопичується, і він є проблемним баластом для Кривбасводоканалу. Отримати не збитки, а прибуток вирішили на цьому підприємстві. Запланували використовувати відходи водовідведення, харчової промисловості, сільського господарства, а також спеціально вирощені енергетичні рослини. Станція із виробництва біогазу з'явиться у нашому місті вже в цьому році. На місці її майбутнього розташування робочу нараду провів перший заступник міського голови Євген Удод. На Україні таких проєктів не було ще, тому ми сподіваємося, що ми будемо пілотним містом і пілотним проєктом. Компания Zorg – это австрийско-швейцарская компания, которая успешно работает в странах Европы. И мы очень рады, что город Кривий Рог рассматривается в качестве надежного партнера. Майбутня біогазова станція буде оснащена компонентами систем подачі сировини, її підігріву та перемішування. Складатиметься нова установка із газової та електричної частин. По указанию Юрия Григорьевича Вилкула в городе работает программа по привлечению инвесторов для создания рабочих мест. В данном случае этот проект касается переработки биогазов на очистных сооружениях города Кривий Рог. Мы получим несколько сотен рабочих мест с высокооплачиваемой заработной платой, а Украина получит около 10 мегаватт электроэнергии в час благодаря этой технологии. Біоенергетична станція дасть місту і економічний, і екологічний зиск, а сировини для роботи нової установки вистачить на роки, переконаний очільник Кривбасводоканалу Сергій Марков. Сырья бесспорно хватит и на долгие годы, и очень бы хотелось, чтобы как можно быстрее этот проект запустился и уже приносил пользу свою криворожанам и экологии города. Очікується, що вже під кінець року станція почне виробляти перші мегавати електроенергії. Валерій Кожухар, Артем Мельник, програма «Місто».